Дорогі українці, українки, коротко про цей день і тиждень. Перше, я вдячний усім воїнам, які забезпечують удари наших українських дронів. Російська держава повинна відчувати відповідь на те, що вона робить проти нашої держави і людей. І зараз ця відповідь їй очевидна. Українські дрони – це вже глобальний бренд. Друге, працюємо над новою стратегією для нашої держави на морі. Українською морською стратегією. Незабаром ця стратегія буде затверджена на РНБО. Зараз триває фіналізація її пунктів. Чітко розуміємо, що війна змінила розстановку сил у всьому нашому Чорноморському регіоні, і російський флот в цій акваторії більше ніколи не домінуватиме. Ми закріплюємо наші інтереси, враховуємо нові технологічні можливості України та нові наші відносини з партнерами. Україна завжди тепер буде такою державою, яка здатна захищати власні інтереси на морі, транспортні артерії та інтереси наших союзників і партнерів. Я вдячний усім нашим людям, які це забезпечують. ВМС України, всі задіяні оборонні та безпекові структури і оборонна промисловість, державні та приватні компанії, які працюють заради української сили. Третє. Міжнародна комунікація. Цього тижня ми вже відчутно додали сили наші ППО. Наступний тиждень буде часом продовження таких кроків. Щодня детально з нашою командою ми працюємо з партнерами над відповідними домовленостями. І в рамках коаліції ППО та F-16, і на двосторонній основі, зокрема, з Америкою. Готуємо результат, потрібний Україні та спільній нашій безпеці – з партнерами. Ще одне. Сьогодні в Рівненській області, поблизу села Верхів, на жаль, сталася страшна аварія на дорозі. Вантажівка ударила мікроавтобус, багато людей було в ньому. І станом на цей час відомо про 14 загиблих, серед них одна дитина. Мої співчуття усім рідним та близьким. З'ясовуються всі обставини, як і чому це сталося, всі необхідні служби там, на місці. Як тільки буде більше подробиць, правоохоронці та обласна влада вийдуть в ЗМІ з усіма деталями. Слава Україні!